Вітаю! Це 37-й урок Fusion. Canvas. Завантаження референса у форматі PNG та JPEG. Let's go. Заходимо в Insert і бачимо Canvas. У мене вже є іконка в меню, але я вам покажу, що можна з менюшки. Canvas натискаємо. Insert from my computer. Вибираємо наш референс. Вибираємо площину, на котру ми хочемо накласти наш референс. Все, натискаємо і в нас з'являється наша картинка. Так, що в нас тут є? Canvas Opacity 50. Це в нас зараз 50%. Чим менше, тим прозоріше. Чим більше, тим не прозоріше. Поставимо 50, мене влаштовує. Далі Distance X, Y і все. Можемо переміщати по X, по Y. Z-Angle це кут поворота нашого референса. Якщо потрібно, Scale збільшимо по X або по Y. Можемо одночасно по X, Y збільшити. Якщо візьмемо за цей квадратик центральний, то ми можемо вручну переміщати. Так, і Horizontal Flip і Vertical Flip. Тобто відображення зліва направо, справа наліво. Все, мені отак підходить. Мабуть, трошки ще збільшу. Десь ось так. Якось так, да. Все, мене все влаштовує. Трошки лівіше. Окей. Все. І тепер по цьому малюнку, по цьому референсу я можу зробити скетч. Не обов'язково такий повинен бути малюнок, може бути малюнок звичайний, вже розкрашений, зроблений, намальований як 3D, намальований, не замоделений. Ось, і по ньому ви можете вже робити якийсь теж скетч. Так, я казав, що можна завантажити ще в форматі JPEG. Так, JPEG можна, тому що оцей файлик у нас, цей малюнок, знаходиться якраз таки в JPEG. Зараз спробуємо в PNG. Canvas натискаємо, Insert My Computer. Бачимо формат PNG. Відкриваємо. Так, тепер Left. Ставимо ось так. Бачимо, що в нас також тут є Canvas Opacity, але зараз ми можемо робити на 100%, в принципі, тому що в нас немає заднього фону, в нас все одно буде прозоре. Можемо 75% поставити. Так, все інше таке саме. Натискаємо ОК. І ось наш малюнок, в принципі, готовий. Тут такий, а тут такий. Все, в принципі. На цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі на наступному уроці.